Експеримент. Вінниця любить експерименти, і вона намагається поширювати їх на всю територію України. Це перший такий експеримент, коли ми не формували самі рейтингу. Ми почали з того, що опублікували декілька постів у вінницьких відомих людей і попросили тегнути тих, кого ви читаєте. Ну і пішов шорт-лист. Коли ми побачили, що там величезна кількість посилань, ми вже просто вибирали всіх тих, яких є. І далі ми побачили, що дуже багато людей, особливо в Інстаграм, ми не знаємо. Є гарне обличчя, є якась тіша грін, а хто це така, ніхто не знає. І тоді ми вирішили всіх запросити на нетворкінг. Запросили і побачили там всіх. І запропонували тоді включитися до рейтингу. Всі, хто мали можливість, вони потрапили в цей рейтинг. А далі пішла процедура по декільком напрямкам. Перше, ми обрали з експертами всіх тих, хто в Інстаграмі є відповідні показники. І це буде окрема номінація наприкінці. Вона найяскравіша і найгарніша. Ми подивилися всіх тих, кого люди читають у Фейсбук. Ви знаєте, що Фейсбук змінив алгоритми, і сьогодні практично неможливо зрозуміти, наскільки людина популярна чи не популярна. Якісь пости визивають шалену кількість лайків, якісь величезну кількість репостів, але видно, що активна. Тому ми її назвали для себе, це ті, хто активний у Фейсбук і формують фактично медіа. Це наприкінці буде, перед Інстаграм. Далі ми визначили, що є люди, які не можуть бути в цьому рейтингу як такі. Вони зіркові, вони телевізійні, у них по 200 тисяч підписників. Ми їх викладемо в окрему номінацію. І окрему номінацію ми зробили це тих людей, які є справжніми медійниками. Ті, які формують вінницькі новини. І ще одна номінація, з неї ми почнемо. Це номінація «Народне голосування» на абсолютно незалежній виданні «20 хвилин». І з неї ми і почнемо. Ми запрошуємо Вадима Павлова.